Одесі пристрій спрацював під газовою трубою у 3:45 ранку неподалік відділення Приватбанку. У стіні будинку діра, вибиті шибки на 3 поверхах у приміщеннях навпроти. Жертв і постраждалих немає. Пошкоджено припарковані неподалік автівки. На місці вибуху працюють експерти. Це далеко не перший вибух в Одесі. Теракт був 10 грудня біля офісу волонтерської організації. Низка вибухів сталася й у січні. Наразі затримано 3 підозрюваних в організації терактів в Одесі.